Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Соломія Струс. Не рекомендують вживати воду з природного джерела у Смиківцях Тернопільського району фахівці Тернопільського лабораторного центру. Під час перевірки, розповіла лікар-епідеміолог цієї установи Христина Чорномис, було взято проби з 5 джерел. У воді зі Смиковецького джерела виявили хвороботворні бактерії. На території Тернопільської області даних джерел є 5. Це село Острів, село Ступки, село Смиківці, село Товстолуб і село Гаї-Гречицьке. За останніми результатами лабораторних досліджень, якість питної води у селі Смиківці не відповідала вимогам за мікробіологічними показниками. Про невідповідність якості питної води було проінформовано орган місцевого самоврядування щодо вжиття заходів щодо покращення якості питної води. Якість питної води із природних джерел залежить від багатьох факторів. Це рівень стояння ґрунтових вод, також частота опадів на території області і інших природних факторів. Якщо вживати дану воду не кип'яченою, можливі кишкові розлади, порушення з боку органів травлення. Наша знімальна група сьогодні побувала у Смиківцях. Матеріал про це дивіться о 17-й годині. Вчора близько 17-ї на вулиці Яремчука у Тернополі поранили патрульну роти особливого призначення. Її прооперували. Про це нам сьогодні повідомила прес-секретар патрульної поліції області Оксана Смільська. 29-річний чоловік стріляв із балкону одного із будинків, що розташований на цій вулиці. Патрульні, прибувши на місце події, разом з слідчо-оперативною групою та групою швидкого реагування почали обстежувати прилеглу територію. І їм вдалося з'ясувати, встановити особу, яка ймовірно причетна до стрільби. Ним виявився 29-річний громадянин. Він у скоєному на місці зізнався, стріляв з четвертого поверху, з балкону четвертого поверху своєї квартири. Він був затриманий, предмет схожий на гвинтівку, експерти вилучили для подальшої експертизи. Особа була затримана, розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Наразі усі обставини даної події з'ясовуються. За попередньою інформацією, чоловік стріляв із пневматичної рушниці, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Чоловіка затримали. Стосовно нього відкрили кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Детальніше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. О 10-й годині ранку в парку Топільче розпочався третій тур юнацького турніру з футболу серед 16-річних та молодших спортсменів. Грала команда з Польщі і тернополяни 2003 року народження. Цьогоріч у футбольних змаганнях беруть участь 6 команд – 2 з Тернополя, з Вінниці, Чорткова та гості з Литви і Польщі. Четвертий тур розпочнеться сьогодні о 16-й годині. Гратимуть вінничани з поляками. Це традиційний юнацький турнір, який ми проводимо кожного року. Започаткований він був тоді, коли Україна і Польща проводили Євро-2012. І він з'являється вже традиційним. На цей турнір ми стараємося запросити команди з зарубіжжя, міста побратими. Цього року до нас приїхали, беруть участь 6 команд. Приїхали наші з міст побратими команди з Республіки Польща і з Республіки Литва. Турнір проходить в нас по коловій системі, 6 команд, це кожна команда має зіграти 5 ігор. Перемога вже буде визначений після останнього туру, завтра в п'ятницю у нас останній тур. В залежності від кількості набраних очок. Зазначу, юнацький турнір із футболу розпочався 15 серпня. Нагородження переможців відбудеться завтра о 14-й годині. Вчора о 21-й годині в селі Озерна Зборівського району трапилась дорожньо-транспортна пригода. На дорозі перекинулась цистерна вантажного автомобіля з дизельним паливом. На місце події викликали надзвичайників, які за допомогою спеціальної пожежної техніки та автокрану місцевого підприємства підняли вантажівку на проїжджу частину. Про це нам повідомила речниця служби надзвичайників в області Ірина Крупа. На місці події працювало 5 одиниць пожежної техніки та близько 20 осіб. Пальне із цистерни не розлилося.
На Тернопільщині знайшли два артснаряди часів минулих воїн. Один у збаражі місцевий житель знайшов, коли копав яму у своєму гаражі. Другий у Бережанському районі в селі Куропатники чоловік знайшов, коли проводив земельні роботи на присадибній ділянці. Про це повідомив оперативний черговий цивільного захисту населення Володимир Фаріончук. На Тернопільщині розпочалась громадська антикорупційна кампанія «Каток», яка триватиме впродовж 4 місяців. Один із етапів – творчий конкурс для школярів, студентів вищих навчальних закладів і молоді на тему боротьби з корупцією. Організували його члени громадської організації «Творче об'єднання Нівроку». Прийматимуть роботи у вигляді малюнків і малих літературних форм. Конкурс проводитимуть у 3 етапи. Кращі проекти будуть розміщені на бігбордах, на сітілайтах. Також буде проведено конкурс антикорупційних ідей, ярмарка антикорупційних ідей, в результаті якої ми плануємо, що буде запропоновані якісь нові інноваційні підходи, тому що молодь – це креативна така частина суспільства, від якої можна сподіватися отримати якісь нові прогресивніші ідеї, ніж ті, що вже впроваджуються станом на сьогодні. Конкурс безпосередньо буде розпочатий в кінці серпня і буде тривати до початку жовтня. Перший етап буде проходити по навчальних закладах, це будуть вузи і середні навчальні заклади. Там будуть створені свої конкурсні комісії внутрішні, роботи будуть подаватися на їх розгляд. Після того буде визначено по 3 переможця в кожному навчальному закладі і в 2 номінаціях – це малюнок і малі літературні форми. І ці роботи будуть передані до нашої конкурсної комісії, яку ми плануємо створити з авторитетних людей, авторитетних громадських діячів, митців. Буде визначено по 10 переможців кожній номінації. Ці роботи будуть, кращі роботи всі будуть опубліковані в такий гарний альбом, який ми потім проведемо його презентацію. І ми так сподіваємося, що ми будемо проводити на території органу влади. Наприклад, ми плануємо Тернопільську обласну раду. Це всі новини на цю пору. На сьогодні я прощаюся з вами, а більше о 17:00 розповість моя колега Ірина Терлюк.